Дорога дуже мила Ольга, у твій день народження від імені всієї твоєї другої польської сім'ї хочу побажати тобі аромату квітів, поетичних польотів, танцю, співу, сонця, радості близьких, ніжності і ласки коханого чоловіка і всього найкращого. Проте я навіть на мить не можу відірватися від поточних подій. Я пам'ятаю, який моторошний подарунок тобі зробив кремлівський бандит 2 роки тому. Ми продовжуємо захоплюватися тим, що ви мали мужність повернутися до свого загрозливого дому та країни. Тому сьогодні ми можемо подарувати вам лише незмінну віру в справедливість, захоплення вами та вашою гордою нацією та надію на протверезіння всього занепадницького заможного західного світу та рішучу повномасштабну підтримку України, яка відчайдушно захищає. Ольго, у нас на очах навертаються сльози, коли згадуємо про вашу молодість, яка збігається з лихоліттям війни. Знайди в собі сили хоч часом, хоч у думках перенестись у мирний час, який настане, і в якому ти разом із друзями та однолітками будеш інтенсивно надолужувати те, що так жорстоко у тебе сьогодні відібрали. Я мрію про твій наступний день народження в красивій історичній Одесі, на пляжі з коханими за пляшкою вина. Сподіваюся, наступного року отримаю від вас фото з цього заходу. З повагою. До зустрічі!